Зараз ми подивимось далі по інструменту і обладнання, яке буде допомагати вам ремонтувати. Також є кранбалка. Ця кранбалка вантажопідйомністю, ви можете спокійно піднімати 500-600 кілограм, а максимальна її вантажопідйомність набагато більша, але рекомендуємо саме ось ця. З цієї сторони у нас обов'язково повинен бути вогнегасник, тому що випадки бувають дуже різні. Сокира, пилка і ось таке точило для зручності, щоб можна було працювати на місці. Воно вже все підключено, тобто вам потрібно тільки завести генератор і все буде працювати в цій машині. Генератор, як і звичайно, запускається. Пустили флажок. Трохи. З цієї сторони шиномонтажний стіл. Все працює автономно.